з надходженням ось цієї допомоги американської, тобто ситуація може змінитися тоді, Україна може перехопити ось цю ініціативу на полі бою? Не зараз. Дивіться, давайте так, щоб було розуміння у глядачів. Сьогодні перший пакет, який ми зараз намагаємося отримати, тільки намагаємося отримати, судячи з тої фото-відеоінформації, яка надходить з соціальних мереж, техніка ще не дійшла навіть до нашого кордону. Може, там перші якісь вантажі з боєприпасами пішли в Україну, але це не ті обсяги. Це поки що десятки тонн, а нам потрібні тисячі тонн боєприпасів. Так що, і оцей перший пакет на мільйон доларів – це стабілізаційний пакет. Я би його так даже назвав. Стабілізаційний пакет, який призваний надати нам можливість досягнути хоча б паритету в вогневому ураженні противника, що дасть нам змогу, ну я так впевнений в цьому, що це дасть нам змогу зупинити нас просування ворога вглиб нашої території. Чому я називаю цей пакет стабілізаційний? Тобто боєприпаси, ракети, артилерія і бронемашини, які входять в цей пакет, завдання зупинити наступ. Сісти, змусити Росію перейти до стратегічної оборони. А от наступний пакет, який на 6 мільярдів готує Сполучені Штати, от це вже пакет під формування ударних угруповань. Але під формування ударних угруповань. Або переоснащення окремих там бригад чи зведеного пулу бригад для створення нової гвардії наступу, як це було весною минулого року. От той пакет, так. Да. Але я думаю, що той пакет ми отримаємо десь серпень місяць, липень-серпень, будемо його отримувати і готувати війська. Ну і до речі, тут згадуємо вислови президента Зеленського одному із західних видань, де він каже, що на кінець, ну він спочатку казав перший раз на осінь, а зараз він сказав останній раз на кінець року ми плануємо контрнаступальні дії. От такий варіант, да. Плюс к цим пакету на 6 мільярдів, я думаю, що до них може долучитися, це може вже бути не пакетне постачання, а може бути системне постачання. Ви ж не забувайте, що зараз в Сполучених Штатах військово-промисловий комплекс опановує 24 мільярди доларів, які виділені в пакеті, які йдуть на замовлення. Ці замовлення будуть довгострокові. Це не окрема партія там озброєння, це буде систематичне поставлення озброєння, доки не закінчаться гроші в цьому пакеті. Ну, вони там розраховують на який період і відповідно до них і до їх потужностей. От. Або він може бути пролонгований далі, якщо це буде, допустимо, включено в програму переозброєння Збройних сил оборони України, на перехід України на західні зразки озброєння. І от паралельно такий величезний пакет, як на 6 мільярдів, плюс довгострокові договори на постачання техніки і озброєння, які зараз буде надавати нам військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів, плюс закупівля техніки і озброєння, яка включена в ту половину, яка ще в другу половину от цього пакету озброєного. От це все разом на осінь, так, можемо з вами, припустити, що на осінь ми будемо готувати ударне угруповання. Олеже Володимировичу, важливий момент – авіація. Так, винищувачі F-16. Тут, зокрема, посол Данії Мікельсен заявив про те, що Україна отримає F-16 вже влітку. Скажіть, будь ласка, коли був торішній контрнаступ, ми отримали ось цю бронетехніку, танки, але не отримали авіацію, таку потрібну і необхідну, так, як потрібно було діяти. Так, тепер ми говоримо про літаки F-16. Знову ж таки, якщо не буде засобів ППО, так, то літаки також стають легкою мішенню для окупантів. Тобто, чи не повторять тут цю ж помилку торішню наші партнери, як ви вважаєте? Ні, я думаю, що не повторять. Без ППО буде важко, але перелік озброєння, яке може застосовувати літак F-16, він передбачає озброєння, яке діє на далеких відстанях. Починаючи зі 180 кілометрів.
Це найдальша ракета, яку може випускати F-16. І тоді в цьому випадку F-16 не заходить в зону ураження систем ППО противника. Це перший момент. А другий момент, я зверніть увагу, ми сьогодні дуже ретельно працюємо над знищенням системи ППО ворога, особливо на окупованих територіях, той же Крим. Ми фактично сьогодні розчищаємо повітряний простір над Кримом, над нашим українським Кримом, для того, щоб я не думаю, що просто так, це скоріш за все для того, щоб більш-менш безпечно працювала наша авіація. І щоб наші крилаті ракети, тому що по балістичним ракетам я тут навіть не хвилююся, засобів для їх перехоплення в Російській Федерації просто немає. Не 400-й комплекс, не 500-й комплекс, не 350-й комплекс, жоден не перехоплює ракети оперативно-тактичного рівня, балістичні ракети оперативно-тактичного рівня, особливо на дальності менше 500 кілометрів. А у нас якраз 300-кілометрові. Ну, так що нам треба авіацію туди допустити, в цей повітряний простір, і крилаті ракети типу Storm Shadow, Scalp. Може Олаф Шольц в кінці кінців стане до нас більш добрішим, і ми ще й Тауруси приєднаються до цього тріо. Так що ми можемо, якщо буде відповідне озброєння, ракетне озброєння і далекобійна артилерія, то ми можемо компенсувати нестачу комплексів ППО дальнього радіусу дії, які би прикрили наші літаки, знищенням системи ППО ворога. А позиція Шольца, це може бути про туман війни? Щодо Таурусів? Ну, не знаю, навряд чи, скоріш за все. Я думаю, що це більше стосується політичних питань, чим військових. Тому що Олаф Шольц дуже сильно опирався передачі озброєння і раніше. І танки він дуже не хотів давати, але потім зрозумів. Як зараз, знаєте, що там Російська Федерація готується ж до 9 травня, да? І вони вже це у них другий рік підряд. Вони в 23-му вони це робили, і зараз вони на ВДНГ роблять виставку західного озброєння, яке вони знищили на полі бою. І в тому числі там будуть танки «Леопард-1», «Леопард-2». Можливо, він не хоче, щоб вони хизувалися тим, що ракети «Таурус» теж збиті і їх уламки можуть бути там представлені. Олеже Володимировичу, якщо говорити більш детально про ситуацію на фронтах, от, зокрема, паблік Deep State вважає, що заява сирського про звільнення острова Нестрига на Херсонщині була перечасною. Я процитую: той, хто доповів про успіхи в тому районі, накоїв біди, оскільки операції не було завершено, і вже вранці почалися масові обстріли острова та спроби десанту зайняти його частину. І ситуація на острові загострилася, і якби там є заклики карати штабних голів, які поспішають вислужитися і ставлять людське життя нижче своїх кар'єрних амбіцій. Чи дійсно можна говорити про таку ось проблему? Я думаю, що це системна проблема, і, до речі, вона з'явилася саме у Сирському. Це проблема управління військами і проблема доповіді командирів. Я скажу так, що раніше у нас такої величезної проблеми не було. Були окремі випадки, але вони їх вирішували і розбиралися. І вони стосувалися, наскільки я пам'ятаю, не більше батальйону. А зараз це в масштабах бригади, коли йдуть. Те ж саме було і на Часовому Ярі, коли відійшла бригада. Те ж саме було в районі Очеретиного, те ж саме. Неправдива доповідь, яка призвела до таких трагічних наслідків. І тут знов таки це вже система, і я думаю, що це величезна проблема для Сирського. І як він її буде вирішувати, не знаю. Но тут вже постає питання здатності утримувати управління військами.